Вітаю, ви дивитеся лайв-студію «День» на 7-му телеканалі. Мене звати Іванна Грисимчук. На нас чекає попереду насичена інформаційна година. Розпочнемо відразу з цікавих новин. В Мін'юсті розповіли, коли продадуть першу в'язницю. Нагадаю, міністр юстиції Денис Малюська вже більше року тому анонсував продаж в'язниць, які не використовуються. Так звана оптимізація мереж відбувається нині і вже готові першу в'язницю, власне, продати. До нас доєднається скайпом Олена Висоцька, вона заступник міністра юстиції України. Розповість детальніше, що за об'єкт. Олено, вітаю вас. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Де, коли і яким чином продаватимуть першу в'язницю? Розповідайте деталі, хочемо знати все. Вітаю вас, дякую вам за запрошення, можу надати коментар. Дійсно, ми ще влітку минулого року розпочали великий розпродаж в'язниць, наш новий проєкт. І зараз стартує безпосередньо процедура. Ми разом із Фондом державного майна України виставляємо одну із закритих оптимізованих установ виконання покарань, одну з в'язниць, яка знаходиться в Київській області, в селищі Коцюбинське, ми виставляємо на продаж, на приватизацію. Це наш такий перший досвід, ну і для України це взагалі перший досвід. Я хочу нагадати глядачам, що такий крок ми зробили для того, щоб в майбутньому покращувати інфраструктуру в'язничну, а тим самим і забезпечити належні умови утримання людей в неволі з одного боку, а з іншого боку підсилити нашу з вами безпеку на сучасні засоби охорони. Олено, вже першу оцю в'язницю планують продати в березні. Чи вірно я розумію? І яким чином саме відбуватиметься продаж? Це буде якийсь онлайн-аукціон чи якісь торги закриті? Розповідайте про процедуру, власне, самого продажу. Так, дякую за таку можливість. Я запрошую всіх інвесторів взяти участь у прозорому, відкритому, публічному аукціоні. Він відбудеться на платформі Фонду державного майна на сайті. Слідкуйте за нашими оголошеннями і за сайтом Фонду державного майна. Жодних закритих процедур, жодних перемовин. Ми наполягали на те, щоб це було відкрито, публічно і для того, щоб державне майно продавалось за найвигіднішою для держави ціною. Тому сама процедура передбачає спочатку оголошення таких торгів. Ми очікуємо таке оголошення від Фонду державного майна вже у лютому місяці поточного року. Потім 30 днів піде на те, щоб всі інвестори потенційні могли приєднатися до аукціону, взяти в ньому участь. На це йде 30 днів. І відповідно процедура на сайті Фонду державного майна. І після закінчення 30-денного строку буде оголошено переможця, оголошено вартість приватизації, ну і піде процедура юридичного оформлення самої угоди. Чи визначена вже ціна якась, перша ставка, приміром, на цей об'єкт? Приблизно 200 тисяч гривень. Ми робили експертну дооцінку такого майна, тому приблизно старт почнеться відповідно до біля 200 мільйонів гривень буде коштувати такий лот. Але ми сподіваємось вилучити якнайбільше з такого продажу для того, щоб нам вистачало будувати сучасну нову інфраструктуру в'язничну. За проектом ці гроші відразу перенаправляються до Міністерства юстиції на побудову нових об'єктів. Вірно розумію? Чи вони йдуть в держбюджет, а потім вже з держбюджету виділяються кошти? Відповідно до закону України про бюджет на 2021 рік, кошти, вилучені від приватизації такого майна, розподіляються одразу. 70%, як ви зазначили, дійсно йде до Міністерства юстиції на наші потреби щодо розбудови нових об'єктів, ремонтів існуючих об'єктів або придбання обладнання спеціального. А 30% піде в державний бюджет, і це так
також вперше буде в історії України, коли продаж в'язничної інфраструктури відбувається і таким чином в тому числі поповнюється державний бюджет України. Олено, оце буде перший такий експеримент, і далі побачимо, чи вже є план продажу наступних об'єктів. Це буде дійсно перший експеримент, і дійсно ми будемо всі уважно спостерігати і вчитися цій процедурі. Але в нас вже заплановані ще два об'єкти, вони майже готові документально. Це одна з установ в місті Одеса, номер 51, і одна з установ у місті Львів, номер 48. Вони готуються до такого ж продажу, але, звичайно, перший продаж покаже, наскільки процедура виправдана, наскільки ми до неї всі готові. Олено, дякую за цікаву інформацію. Олена Висоцька, заступник міністра юстиції України. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Ну, а ви, наші любі глядачі, слідкуйте за торгами на сайті Міністерства юстиції і за новинами. От, приміром, об'єкт на Київщині за 200 мільйонів гривень можете собі придбати, якщо маєте бажання. І зовсім незабаром, як анонсували щойно в нас в ефірі Олена Висоцька, буде виставлена на продаж і Одеська колонія 51, де відбувся бунт 2 роки тому. Вона вже закрита, законсервована як 2 роки, і от нині її готують до продажу, вже остання фінальна стадія підготовки документів. Ну, чекаємо, цікаві торги, цікавий кейс, побачимо, що з цього вийде. І дійсно обіцяють гроші направити на розвиток інфраструктури в'язничної, на поліпшення умов. Знаємо, які у нас умови в одеських СІЗО. Бачили і відео, і всі глядачі були прикуті до кількох випадків, от де дійсно показувалися умови в СІЗО і в інших виправних установах. Тож побачимо, що з цього вийде.